Новий аеропорт з'явиться на Дніпропетровщині. Таку заяву зробив міністр інфраструктури Володимир Омелян. Фактично, це перше литовище, яке збудують вже за часів незалежної України. Територіально воно розташовуватиметься між Дніпром та Запоріжжям за 40 кілометрів від обидвох міст. І буде хабовим, тобто матиме великий відсоток стикувальних рейсів. За словами Омеляна, будівництво аеропорту триватиме близько 2 років та розпочнеться вже у 2019-му.